наша маленька донечко. Ось стільки шариків на три рочки, як я завтра тобі кажу. Все надула тобі матуся твоя любима. Колись ми, може, ти будеш дивитися це відео, але ми зараз це все робимо заради тебе, бо ти в нас дуже ще маленька. Ми тебе сильно любимо. Цьомаємо тато і мама. Ми включимо світло, щоб її привітати, бо вже досить пізня година. День народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження, Аринуська, з днем народження. Доцюся, з днем народження! З днем народження, Маліс! З днем народження! Дивись, які квіточки тобі Дениска приніс. І це такі маленькі. Подаруночок від нас. Подаруночок від нас. Давай тьом-тьом, матусі і татусі, віддавай нашу квіточку. Щоб ти була щасливенька. Сама красива, сама любима, сама щаслива і сама здоровенька дівчинка в світі. Домовились? Щоб ти виростала і Бог за тебе завжди-завжди благословляв. Так? Так, Аріночка? Вона ж не проснулася, ти сонечко маленьке. Зіронька моя, щоб ти в нас виросла така велика-велика-привелика. Аріночка, щоб тебе Бог благословила і захищала. Молодець, ходімо ще сестричку, хай він завсідався. Друзі, в честь того, що в нашій Аріночки сьогодні ще три рочки, вона хоче написати усім побажанечко і відпустити в небо, так? І що ми напишемо, друзі? Щоб всі дітки на землі були щасливі, так? Поставимо це в шарик і відпустимо шарик далеко-далеко в небо. Давай, Аріночка, напиши. Сідай сюди. Отак, постав сюди. І пиши. Пиши, щоб всі дітки були щасливі. Були? Так. Цьомик, Аріночка, став цьомик свій маленький. Так. Все, синочку підпис ставить, що то вже остаточно ми затверджуємо. Синочку постав. Складемо нашу записочку, так? Так. Так, гарненько складемо. І всі тепер дітки будуть щасливі, щасливі. Запхаємо це в шарик наший, так, дітки? Так, надуємо шарик. Так, Аріночка зараз відпустить. Того шарика відпустить, бо в неї сьогодні Дениско ці всі відпустить. А я! Так, на рахунок. Раз. Два. Підкидаємо небо. Раз. Два. Три. Аріночка, кидай солом'ячка. Раз. Дивіться, як класно! Дивіться! Аріночка, твій шарик! Дай на дивіться колись! Дивись! Вау! Я... Аріночка! Супер! Ось оце то да! Оце то да! Бутелечку, мам! Оце то дядя молодець! Супер! Тату, дивись, як він гарненько все і ліжечко видно, і тортик. Аріночка, ти бачиш? Дуже гарно. От для тебе таке зробили, доці. Оце то да. Оце для тебе таке зробили, так класно. Такий трьохповерховий, навіть чотирьохповерховий тортик зробили для тебе. Скріточок. Скріточок. Тортик дуже гарний. Що там? Що там каже? Супер, оце я молодець. Аріночка, куди ми йдемо? Йдемо праздновати, так, святкувати день народження маленької красуні. І бабусі прийде. Ходи, давай ручку. І дідусі. І дідусі. А хто свічечки буде задувати на тортик? Я! Ти? Бо тобі сьогодні скільки рочків? Три рочки!
будете, молодой козлик. Ти можна писати козлик? Рибки в морі червоні. Я ж показувала діткам. Так, я бачу. Так. Скажи, то на щастя тріскають шарики, так? Так. Доча, ось наш ресторан. Дивись, яка тут красота. Боже, дивіться, море, все видно, ціле місто. Весь Макаді Бей і всю Кургаду. А так, скільки ти пірочків сьогодні? Три! Три! Молодець! Молодець! Боже, який там манікюр! Кажи, друзі, дивіться, який красивий у мене манікюр, так? Кажи, зробили все Леоні. Тут Дениска чекає свого день народження. Так? Чи ні? Та вон бублики роздають. Так? Бублики нам! Бублики нам! Нам бублики! Сенки! Що це таке? Це хлібчик такий спеціальний. Що це таке? Але ще його не їсть. Бабочка. Аріночка? Кажи, я стомилася чекати, так, на меню. Тому вирішила трошки перекусити хлібчиками різними, так? Татку, покажи, будь ласка, які тут красиві різні хлібчики є. І сирні хлібчики. І палочки. Лаваші, і сирні палочки в різних варіантах. І булочки, так. І такі. І такі дуже красиві всякі штучки, так? Всякі красиві вироби. Вироби, такі всякі красиві булочки, чіпси. А що це така червона? Оде чіпси. Така булочки красиві. Де? Вироби із хлібчиків. А які дивіться. Чекаю. Аріночка приступила до трапези. З днем народження, донечко. Смачний салатик. А наш Денисик натуральний аристократ. Доця, береш так. Як ти брала спочатку ножик, Аріночка, до цього? Ти ж правильно взяла і знову поклала ножик. Ти вже зросла, тобі вже три рочки, ти маєш їсти гарний. О, та молодець моя розумничка. Ну ти молодець. Помаленько допомагай собі ножиком і вилочки. Отак, молодець. Молодець, розумничка, розумашечка наша. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. What's your name of Arina? Arina. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Arina. Happy birthday to you. Все не підходиться. Не треба бути, то дітки, не треба. Класно. Класна річка. Дітки, не дуйте, бо це. Супер. Все. Ура! Ура! І що, будемо різати тортик? Так. Мама, мені.
Тобі сподобалося, як дяді тобі співали, доча? Так, самі перші, кому ми? Мені. Аріночці з Вишенькою такої красивої, так? Тому що вона іменинничка. Вишенька. Так, це та тарілочка, донечка. Давай свою тарілочку мамі. Вишеньку. Ось такий класненький тортик, нам шоколадний, такий, як ми замовляли, так? Вишенька, вот тебе на тарілочці. Так, синочок, да, дівчинка. Дай тобі три рочки, так? І дядя не співав. І дядя тобі так красиво співав. Каже, ну що, ми будемо смакувати тортик, так? А потім ми ще що будемо робити, дітки? Відкривати шарики з сюрпризами, так? Каже, поки що, поки ми поїмо тортик і покажемо вам, як ми шукаємо у шариках сюрпризи, так? Мої дітки.